Одеська філармонія відсвяткує своє 90-річчя ювілейним фестивалем. Концертна програма розпочнеться з 30 вересня відкриттям 174-го філармонійного сезону та завершиться 6 жовтня великим гала-концертом. Гостей фестивалю очікує насичена програма від найкращих майстрів України. Филармония сегодня, она, мы хотим показать ее всегранное, всестороннее и всегранное развитие. Все, со всех сторон. Там есть и классика, там есть и эстрада, там есть и джаз, там есть и украинское сучасное мастерство, обязательно будет. Это и мальвы, это и ренессанс, ансамбль солистов, это и мозаика, оркестр народных инструментов. На сцені філармонії відбудуться 7 концертів, що охоплять усіх артистів та колективи театру. До речі, квитки вже у продажу. Купити їх можна в касі або на офіційному сайті філармонії.